У вівторок президент Росії Дмитро Медведєв відвідає Сполучені Штати на запрошення президента США Барака Обами. Перед тим, як зустрітися у Вашингтоні зі своїм американським колегою, Медведєв відвідає Силіконову долину – район біля Сан-Франциско, де зосереджуються штаб-квартири компаній, котрі працюють у галузі високих технологій. Зокрема, як стало відомо, російський лідер зустрінеться із виконавчим директором компанії Google Еріком Шмідтом. Президент Медведєв оголосив, що розвиток високих технологій та зменшення залежності економіки Росії від продажу газу і нафти має стати одним з пріоритетів його президентства. Докладніше про запланований візит російського президента до США розповість Юрій Саєвич. Під час краху Радянського Союзу Росія намагається знайти своє місце на світовій арені. Один із шляхів, на думку російського президента Дмитра Медведєва, диверсифікація економіки країни. Одним з ключових питань для президента Медведєва є інновації. Він аргументується тим, що Росія потребує масштабнішої модернізації економіки, ніж вона провела за 20 років з часу занепаду Радянського Союзу. Для президента Медведєва шлях до модернізації економіки Росії почнеться з серцевини американської високотехнологічної індустрії – так званої Силіконової долини біля Сан-Франциско. Він їде туди частково для того, аби зрозуміти, як Силіконова долина працює. Але також він проведе кілька зустрічей, щоб привабити американських інвесторів, які вкладають у високотехнологічну галузь Росії. Президент Медведєв хоче створити своєрідну російську Силіконову долину у передмісті Москви. Він хоче зібрати разом експертів світового рівня, привабити іноземний капітал і створити цей центр як приклад нових дослідницьких відкриттів та нових методів управління, які впливатимуть на всю російську економіку. Втім, економіст Кіт Крейн вважає, що підхід російського президента є непродуктивним. Усі подібні державні ініціативи з метою підтримки певного сектора зазнали краху або не дали жодного результату. Крейн вважає, що російський уряд є корупційним та забюрократизованим. Дослідник вважає, що перед тим, як починати модернізацію, необхідно створити більш сприятливий клімат для ведення бізнесу в Росії. Вимагаючи від людей підзвітності та звільняючи тих, хто порушив закон або є причетним до корупції, можна досягти значних покращень. Але саме це, на думку Сестановича, і робить Дмитро Медведєв. Він звільнив багато міліціонерів. Зокрема, він вказав на міліцію як на символ корупції в Росії. Він заявив, що існує забагато бюрократів і забагато регулювання, і закликає до скорочення державного апарату Росії на 20%. Передбачають, що під час зустрічі у Білому домі президенти Медведєв і Обама обговорюватимуть серед іншого питання торгівлі та інвестицій. На погляд експертів, стосунки між Сполученими Штатами і Росією значно поліпшилися, відколи до влади прийшов новий президент США. Під кінець президентського терміну Буша російсько-американські відносини опинилися у поганому стані. Існувало багато підозр і нездоровий політичний клімат. Обидві сторони звинувачували одна одну в тому, що вона не ставиться серйозно до легітимних інтересів іншої. Проте нещодавно Сполучені Штати і Росія разом проголосували у Раді безпеки ООН за накладення нових санкцій проти Ірану. Крім того, російські і американські президенти підписали новий договір із контролю за озброєннями, який тепер мають ратифікувати законодавчі органи обох країн. Наступним кроком, на думку експертів, може стати посилення двосторонніх економічних зв'язків. Юрій Саєвич, Голос Америки.